Усім привіт! Це розпаковочка посилочки. Ну що, давайте відкривати. Ось так, все гарно. Так. І це ось така сумка. Так, ну що, ось так виглядає сумочка. Я вже наклала сюди різного хламу мого з моєї старої сумки. Сумка мені сподобалася, що вона нібито і шопер, і нібито як сумка. Дивіться, взагалі я так її зав'язала, вона ось так була. Тобто можна регулювати, тобто можна і через плече ось так повісити. Щоб ви розуміли, що я вмістила в цю сумку. Я трошки в шоці, я дуже хотіла, щоб в цю сумку вміщалася моя кільцева маленька лампа, тому що я ходжу на зйомки, і я не хочу ходити з якимись великими сумками, як бачите. Вона сюди вмістилася! Трошечки шок-момент. До цієї сумки я думала, що я обожнюю носити сумки ось так, типу, на плечі, коли вона коротенька така. Але от зараз я дивлюся на це, дивлюся, скільки сюди всього вмістилося. На жаль, вона не закривається на замок, саме з моїм наповненням. А взагалі тут є замок, зараз покажу. Поближче покажу ось сумка, ось тут назва бренду. Далі відкриваємо, вона пуста зараз. Тут є, а вже ж, молнія, це дуже зручно, не треба класти туди так багато речей, як я. Можна покласти просто телефон, та тут багато чого вміститься, просто моя кільцева лампа, вона дуже велика. Ось такий замок, там є ще відділ такий маленький, це дуже зручно. Покупкою я задоволена на всі 100 мільярд відсотків, дуже рада, що в мене тепер є ось така сумка, купувала ось тут, можливо, комусь цікаво.